Продовжуємо інформаційні випуски п'ятниці. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. 9 учасників АТО з Хмельницької області сьогодні отримали посвідчення бійців-добровольців. Їх вручали у Хмельницькому будинку рад. Нагадаю, перше таке посвідчення в області надали хмельничанину Євгенію Ролдугіну у лютому цього року. Перед врученням спеціальна комісія з надання статусу розглядала подані заяви. Як це відбувалося, ви зараз можете бачити на екрані. На засіданні перевіряли, чи є фото, відеодокази і свідчення очевидців про участь цих військових в антитерористичній операції. Дозвольте прочитати посвідчення вам. Дякую за те, що ви зробили для України. Мені дійсно приємно, що нарешті не пройшло і 3 роки, ми хоч якось нас держава визнала, хоч на якомусь місцевому рівні. Звісно, мені приємно, і єдине, що погано, що багато ще не дочекалося визнання. Я не хочу, щоб такі хлопці, як я, добровольці, десь там загубились в історії. Хочеться, щоб це зразу війшло в історію. Тим більше я люблю історію і сам знаю, як це важко добувати цю інформацію потім, через роки. Як повідомив координатор Центру допомоги учасникам АТО Володимир Шубковський, таке посвідчення бійця-добровольця дає право його власнику на безкоштовний або пільговий проїзд у транспорті, безкоштовне обстеження та лікування в обласному госпіталі ветеранів війни і передбачає отримання матеріальної допомоги у кожному районі та об'єднаній тергромаді. За словами Володимира Шубковського, діє власна програма допомоги бійцям-добровольцям антитерористичної операції. 5 піротехніків обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій 2 спецмашинами сьогодні поїхали в зону операції об'єднаних сил. Про це повідомив начальник відділення спеціальних вибухових робіт Андрій Галісєвич. На сході рятувальники займатимуться очищенням території від вибухонебезпечних предметів. У відрядженні пробудуть 72 дні. ООС зараз називають. Присутні на все, хлопці. Зараз я вам. Все, по машину. Є люди, які вже виїжджали в зону проведення АТО. 2 чоловіка, я і ще один старший сапер, виїжджають вперше. Морально-психологічний стан підрозділу відмінний. Пам'ять політичних репресованих та депортованих кримських татар вшанували сьогодні у Хмельницькому. До ангела скорботи жителі міста, представники духовенства, міської та обласної влади поклали квіти. Також тут відбулася панахида за жителями Хмельниччини, які загинули від тоталітарного режиму. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. Біля ангела скорботи в обласному центрі сьогодні зібралися близько 100 людей. Вшанування пам'яті політичних репресованих розпочали з хвилини мовчання. За загиблими від тоталітарного режиму священики відправили панахиду. Серед політичних репресованих впродовж 1937-38 років жителі Хмельницької області. Серед них понад 120 тисяч краян заарештовано, 53 тисячі розстріляно. Такі дані наводить Інститут національної пам'яті. Що таке політичні репресії, знає голова Хмельницького обласного товариства політв'язнів, репресованих та членів їх сімей Кузьма Матвіюк. Його заарештували у 70-х роках. Був рух національного відродження шестидесятників, і там, коли пишуть про цей рух, то в енциклопедіях, то коли говорять Світличний, Сверстюк і інші, то інші – це Матвіїв. Я був заарештований, ну, в мене звучить стаття на ґрунті націоналістичних переконань з метою підриву та послаблення радянської влади, виготовляв, зберігав, поширював антирадянські матеріали, а також сам писав їх. Згадали сьогодні і кримських татар, які постраждали від тоталітарного режиму. 18 травня в Україні відзначають День боротьби за їхні права. Насильницьке виселення народу з півострова відбулось впродовж 18-21 травня 1944 року. У родині Анни Жукової депортували старшу сестру її бабусі.
Моя бабуся розповідала моїй мамі, розповідала мені. І багато вона забула, багато не розповідали, бо це було страшно. Як вашій бабусі вдалося уникнути депортації? Вона була в маленькому селі, і вона не дуже... Тоді вони прийшли занадто пізно. Тобто вони вже встигли сховатися, і вони дуже багато переховувалися. Знаходили невеликі якісь ліси, такі глибинки, там, де можна було сховатися, там, де можна було якось вижити. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля-Центр. На ніч музеїв запрошують краян до Меджибіського замку. Окрім екскурсій палацом Синявських та підземеллями фортеці, відвідувачам запропонують переглянути 5 виставок артефактів, знайдених тут. Це стилу з 14 століття, меджибіська миска, 150-річна пляшка з вином та 2 книги, надруковані у Меджибожі 200 років тому. Ще на одній виставці представлять перстень меджибіської Джульєти – єдину річ з поховання невідомої пари, знайденої під час розкопок на території замку. Несподівано для самих себе ми отримали для показу в ніч музеїв перстені меджибіської Джульєти, і тому у нас знову буде у лицарській вежі йти вистава «Двоє із меджибіської фортеці». Це п'єса, яка написана за мотивами археологічної знахідки. І найцікавіше, що вона буде цього разу гратися у присутності ось того незвичайного експонату «Персня Меджибіської Джульєти». Звичайно, конкурси, звичайно, забави. Ніч музеїв у Меджибіській фортеці відбудеться завтра. Заходи заплановані з 12 години до 20:30. У ніч музеїв продовжиться і наступного вечора, продовжиться оперою «Чарівна флейта», open-air формат. Стіни фортеці – це стіни глядацького залу, а завіса, оперна завіса – це небо над Меджибіською фортецією. І сподіваємося, що, незважаючи на погоду, завдяки чарам Меджибожа небо буде чистим в той вечір. Тому запрошуємо всіх на ніч музеїв до Меджибіської фортеці. Майстер-клас із гончарства від Миколи Величка відбувся в обласному художньому музеї в рамках мистецького фестивалю «Арт-колаж-2018». Мистецтво ліплення з глини Микола Величко почав опановувати 7 років тому. Учасникам майстер-класу запропонував створити чашку для чаю. Як все було, Ольга Нісміянова розкаже. Якщо ви купаєте до різна, то буде вазон. У Хмельницькому обласному музеї показують, як перетворити глину на філіжанку для кави або чаю. Майстер-клас проводить гончар із Хмельницького Микола Величко. З глиною працювати – це фізично важко завжди було і зараз, незважаючи на нові технології, це важко. Але якщо людина працює з задоволенням, якщо людина працює з якимось емоційним піднесенням, вона не виснажується фізично, вона навпаки набирається сил. Наталя Дунаєвська ліпленням займалася у дитинстві. Каже, під час майстер-класу пригадала старі відчуття. Все, я молодець. Подивись сюди. Я молодець. Враження супер. Тому що коли тримаєш в руках глину, це такий живий матеріал. І тим більше під керівництвом майстра, ну, здорово. Микола Величко у минулому журналіст, фотограф і поет. Нині ж його більше знають як гончаря. Мені було цікаво завжди чимось займатися таким, щоб своїми руками робити, щоб люди це бачили. Бо коли займався журналістикою, то це, ну так, моментально ти погорів, виплеснув свої емоції, і вони чи когось заторкнули, чи ні, невідомо. А ці речі, вони постійні, дасть Бог, вони там і 1000, і 2000 років переживуть. Майстер-клас із гончарства у Хмельницькому обласному художньому музеї відбувся в рамках арт-колажу 2018. Сьогодні завершальний день фестивалю «Арт-колаж-2018». Заходи розпочалися з 13-ї години. Відвідувачі створювали ляльки-мотанки, переглянули фільм Романа Балаяна «Ніч у музеї Параджанова». О 21:30 з каганцями у руках усі бажаючі зможуть відкрити для себе музейні таємниці. Завершиться фестиваль виставою від театру «Світла і вогню» «Зет Лайтс». Ольга Нісміянова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.